На вході до центрального ринку стоїть антисептик. Працівники просять людей обробляти руки та одягати маску. Миколаєвець Артем Романцев вважає такі заходи правильними. Так, це правильно. Так, це правильно, тому що це захищає наше здоров'я і благополуччя людей у місті. Працівники ринку всі в масках. Біля кожного павільйону антисептик, одноразові рукавички, маски. Є смітники для їх утилізації. Ми просимо покупців одягати маски і рукавички. Антисептик є, гроші порахували, обов'язково обробляємо руки. Буває, що люди не хочуть одягати маски, але ми ввічливо просимо, адже це на благо нашого здоров'я. Ми підтримуємо повністю санітарні норми. У кожного підприємця біля кожного контейнера є антисептик, одноразові рукавички. У нас всі підтримують санітарні норми, всі втомилися від цієї ситуації. Люди хочуть працювати. У всіх діти, їх же треба годувати. Наразі працюють продовольчі та непродовольчі ринки. Щодня Держпродспоживслужба їх перевірятиме. Якщо санітарні норми не будуть виконані, ринки закриють. Ми просили і проводили онлайн-нараду з керівниками ринків, де з кожним відпрацьовували, говорили, що треба зробити для того, щоб нам вдалося стриматись. Головне, що треба винести з цього, що всі, хто працюють, повинні їм вимірювати температури перед початком роботи. Потрібно, щоб обов'язково був масочний режим. Обов'язково потрібно, щоб були всі дезасоби, повідомлення для людей і не допускати скупчення людей. За словами начальниці управління Держпродспоживслужби Миколаївської області Лариси Бурденко, у разі потрапляння Миколаєва до червоної зони працюватимуть тільки продовольчі ринки. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.